Добрий день, сьогодні середа, 11 вересня, 13:30. Час для чергового випуску новин на ЮА Чернігів. У студії Ольга Конопецька-Плєхова. У Чернігові депутат міської ради збив людину на пішохідному переході. Аварія сталася учора, 10 вересня, на вулиці Толстого, 94, близько 22 години. Як сказала речниця поліції області Наталія Реберг, депутат наїхав на пішохода, який переходив дорогу на нерегульованому переході. Увечері 10 вересня до поліції надійшло повідомлення про автопригоду з потерпілим, яка сталася в одному з спальних районів міста Чернігова. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що водій автомобіля іноземного виробництва скоїв наїзд на пішохода. Водій є депутатом Чернігівської міської ради. Потерпілого з численними тілесними ушкодженнями було доставлено до Чернігівської міської лікарні. Як сказала Наталія Реберг, водій, за висновками лікарів, був тверезим. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Покарання за нею – позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. За інформацією джерела ЮА Чернігів у поліції, за кермом автівки був Ярослав Ковтун, депутат міськради від фракції «Демократичний альянс». На фото з місця аварії видно, що пішохода збила синя «Мазда 626». Ця ж автівка є в електронній декларації Ярослава Ковтуна. Нині ми намагаємось додзвонитись до самого Ковтуна, щоб отримати його коментар. Слухавку він не бере. Керівник фракції «Демократичного альянсу» у міськраді Віктор Тарасов сказав, що сьогодні не спілкувався з Ярославом Ковтуном. Керівниця обласного осередку партії Катерина Данькова сказала, що нічого про ДТП не чула. Мелють збіжжя на млині 18 століття. У селі Студинка, що на Новгород-Сіверщині, селяни взяли устаткування з трьох зруйнованих водяних млинів та зібрали з них один. Механізм зараз обертає електродвигун. Річки в селі пересохли. Мірошник Микола Ірха каже, тепер зерно везуть з навколишніх сіл. Як працює млин, бачила Наталія Скляренко. Студинський мірошник Микола Ірха звозить зерно на млин. Каже, за день меле близько 300 кілограмів борошна. Замовлення приймає від жителів двох сіл – Студинки та Об'єднаного. О, зерно в мішках, ось мука, зерно. Великі мішки, але ми маленькими возимо. Сьогодні намололи десь 170 кілограмів. Зерно привозили і жито, і пшеницю. І ось, маючи такий, як ми кажемо, невеликий достаток, але постійно усі люди звертаються до послуг млину. Селяни мелють зерно для годівлі скота. Для молоця борошна на хліб такий млин теж підходить, каже мірошник Микола, та попиту на таку послугу немає. Пшениця, овес, кукуруза. Ну, кукуруза – саме лучше, пшениця – саме лучше. Ну, овес, якщо мокре, поганувато, цує. Ну, а це літерно, пшениця чиста, машина ж працює. Мельник змолов мішок зерна за 15 хвилин. Показує принцип роботи млина. Оце ж де вислять, регулятор, о. Шпок перекинув. Сіл менше, тут накручується, де ви паконики з логіку приставили, тут все капітальне коло. Там вже ж камень, отакі, дивись, дірки, його ж вимираж нами знімаєш, переворачуєш і нацькувати треба, щоб воно ж шатирило. Тут стоїть веретено, ну веретено шукове, а це дід Коля, це Ірха. Ірха моя фамілія. Я піднімаю камінь. Піднімаю, щоб буль піднявся вгору, не прилип. Мірошник пригадує, коли річки Лоска та Сріблинка замулились і майже пересохли, селяни взяли частини трьох водяних млинів та склали з них один. Зробили дерев'яний поміст, замінили гнилі деталі, поставили на млин електродвигун. Оце така машина. Ну, зроблена усіми руками всіми, ну, люди допомагали. Цей млин – це приклад того, що коли його розібрали, перевезли у будівлю колишньої пожежної охорони. Тут камні, оцей весь привод, желоби, все це залишилося, ось це, бачите, регулювання, все дерев'яне, все воно автентичне.
Михайло Науменко показує місце, де збереглися залишки водяного млина. Селяни називають його «сухомлин». Це один з останніх 7 млинів, будівля якого збереглася, звідки бралися запчастини до того млина. Тут ще залишилися камні, тут було з цієї сторони колесо. Ці камені навіть нові, не використовувалися ще. Бачите, 78-й рік вони виготовлялися. Михайло Науменко каже, 4 століття тому в цій місцевості працювало 7 водяних млинів. Отут був ставок, отут був ставок, отам річка, от бачите, верби. Ото верби, там річка. Тут була така заплава, сюди набиралася вода, стояв шлюз. О. Потім цей шлюз підіймався, крутилося колесо і працював млин. От це ми хотіли таке зробити, щоб це була якби пам'ятка про наших прадідів, які займалися споконвіку помолом хліба для людей. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному. На території військової бази в Десні відкрили дитячий майданчик. Збудували його завдяки співпраці з канадськими військовослужбовцями, що працюють у рамках операції «Юніфаєр» при фінансуванні благодійного фонду «Бумера». На території нашого навчального центру цей майданчик взагалі вперше відкритий, тому що військовослужбовці мешкають на території нашого селища, безпосередньо в гуртожитку, і немає можливості, скажімо так, десь відпочити для дітей. Ну, тут проживають близько 100-150 дітей, тут безпосередньо на території. А якщо брати взагалі в селищі, то в селищі близько 2000 дітей різного віку. Сьогоднішній захід, який був проведений в нашому навчальному центрі, відбувся завдяки сумісної співпраці з оперативно-тактичною групою «Юніфаєр», яка займається підготовкою військовослужбовців нашого навчального центру, а також завдяки їхньої співпраці з благодійним фондом військовослужбовця, який загинув в Афганістані. Відкривали майданчик за участі канадських військових. Командир операції «Юніфаєр» Фредерік Коти розказує, благодійний фонд «Бумера» був створений у пам'ять військового медика Збройних сил Канади Ендрю Бумера Екеленбума, який загинув в Афганістані 2006 року. Фонд існує, аби дати змогу канадським солдатам допомагати іншим. Співпраця між операцією «Юніфаєр» та силовими структурами України буде, звісно, продовжуватися. Вона розпочалася ще 2015 року, коли стартував проєкт підтримки та підготовки представників силових структур України. І уряд Канади оновив мандат, за яким на території України знаходяться військовослужбовці Збройних сил Канади до 2022 року. Підтримка Канади буде залишатися незмінною. Після офіційної частини дитячий майданчик оцінили перші маленькі відвідувачі. Мені подобається ця площадка, вона дуже ялка, красива. Я буду сюди ходити і на вихідні, коли мама мене буде приводити на роботу. Наступний випуск чекайте о 17 годині. Дізнавайтесь про новини на UA Чернігів.